Сім'я Демусенко травневі вихідні за традицією проводить на дачі. Завжди до себе запрошують родину та друзів. Та на це 1 травня вони вдвох саджають кущі та дерева – тую, фундук та барбарис. Це декоративна рослина – барбарис Тунберга. Вона дуже красива, коли вона цвіте, вона має цвіточки. Квіточки. Але вона красного кольору. Працює родина від ранку. До вечора хоче засадити усю клумбу. А далі смажитимуть м'ясо та овочі знову-таки вдвох. На цьому місці ми зазвичай смажимо шашлики, збираємось великими компаніями з сім'єю, друзями, сусідами. Але в цьому році так сталося, що карантин, тому все це обов'язково буде, але потім. А сьогодні ми тільки родиною збираємось. Трошки по-іншому проведемо цей день. 74% українців планують бути вдома на травневі свята. 17% займатимуться домашнім господарством, а 8% хочуть відвідати рідних. Це результати опитування соцгрупи «Рейтинг». Дослідження проводили у всіх областях, опитали 1200 респондентів. Лишатися вдома на травневі свята українців просять у Міністерстві охорони здоров'я. Для нас дуже важливо уникнути піку. Поки нам це вдається зробити. Нам це вдається в тому числі через карантинні заходи. Якщо ми і далі будемо дослухатися порад наших фахівців, інфекціоністів, епідеміологів, вірусологів, які безпосередньо беруть участь в розробці всіх цих карантинних заходів, я впевнений, що ми в змозі будемо уникнути піку захворюватися на COVID-19. Заради цього я прошу вас залишатися вдома. У травневі вихідні поліція Полтавщини працюватиме у посиленому режимі, контролюватиме дотримання карантинних обмежень. Щодобово у нас заступає на службу десь близько 400 поліцейських і військовослужбовців Національної гвардії. В період пасхальних свят кількість поліцейських була збільшена майже до 2000 працівників. На поминальні свята десь 1500 поліцейських в ці дні працювало. Аналогічні рішення будуть прийняті і на завтра, на 1 травня, а також на заходи, які будуть проводитися 8 і 9 травня. Нагадаємо, від 12 березня по всій Україні через коронавірус діє карантин. Він триватиме щонайменше до 12 травня. Каріна Попова, Микола Єрьоменко та Анатолій Кикоть. Новини на Суспільному. Полтава.